Дуже терміново потрібна кров усіх груп резус-мінус. Так почався тиждень у Закарпатській обласній станції переливання крові в Ужгороді. Аби покрити критичну нестачу, дали оголошення у соцмережах. І вже в середу тут яблуко ніде впасти. Українці, направду, неймовірні. Треба людям допомогти, хоч бодай чимось бути корисним. Люди помирають, чи військові, тут потрібна кров. Я вже багато разів давав. Я кожні 2 місяці здаю. Звичайно, здати кров вирішили допомогти хоч якось. Понад 1,5 донорів за один день, коли раніше ледь 20 приходило. Такий маленький, але вкрай важливий рекорд побили закарпатці. Качаємо полотно, качаємо кров. Пустіть. 450 мл і ще по 10 у 2 пробірки. Рівно стільки нормально для організму людини віддати крові. Процедура займає в середньому з десяток хвилин. Я вдруге здаю кров. Перший раз я здавав в академії, де навчався. Прошлого року вирішив продовжити здавати кров. З якою метою? Допомагати нашим військовим, допомагати нашим людям, які потерпіли від агресії в Росії. Як відчуття? Все добре. Попри ажіотаж цього тижня на станції переливання крові наголошують, потреба у донорах неабияка. Потреба в компонентах крові, вона є не тільки сьогодні, вона є кожного дня. Тож ми завжди закликаємо наших краян приходити до нас і долучатися до лав донорства. Станом на сьогодні у нас велика потреба в компонентах крові, які має всіх груп із резус-мінус. Тобто ми звертаємося до всіх наших небайдужих громадян, запрошуємо їх до нас в заклад, стати донором і мати гарні враження, принаймні при тому, що один донор, одна донація може врятувати 3 життя. А ось мінімальна інформація корисна для людини, яка хоче стати донором вперше. Донором може бути будь-яка людина, яка досягла віку 18 років і до пенсійного віку. Обов'язково треба поснідати перед тим, як людина поснідати треба постійно, і перед тим, як йти в заклад до нас, треба поснідати, взяти посвідчення своєї особи і з гарним настроєм приходити до нас і бути здоровим. До процедури донації ще треба пройти шлях обстеження на станції. Це займе до півгодини. Охочих поповнити банк крові чекають на вулиці Льва Толстого, 15 в Ужгороді.